Діагноз розумова відсталість – не вирок. Правильно підібрані препарати дозволяють хворим дітям жити максимально повноцінно. 14-річний Данило Сидельцев з Макіївки тому приклад. Підліток вишиває картини бісером і робить оригамі. Як він зміг досягти таких результатів, розповість Тетяна Блінова. Данилові 14 років, 8 з яких він не бачив мати. Її позбавили батьківських прав. З того часу хлопця виховує бабуся. Вона була мать-одиночка, ну вона запила. Анна Миколаївна забила на сполох, коли її онук пішов до школи. Першокласник суттєво відставав від однолітків. Умственна відсталість у нього. Він не мог вчитися, і йому психіатр поставили цей діагноз. Навчання Данило продовжив у спеціалізованому інтернаті. Утім, бабуся вважає, що це було даремно. В 6 класі він вчився, він навіть не мог посчитати до 100. Тоді Анна Миколаївна повезла хлопця до Київської психіатричної лікарні Павлова. Протягом 3 років підліток проходить там курси лікування. За цей час суттєво підтягнув навчання. Математика вже пішла на 5. Та якщо щоденно не вживати призначених ліків, успіхи зійдуть на нівець. Без медикаментів Данило відчуває сильну слабкість. У мене кружиться голова, болить голова. Іноді спати хочеться, без кінця сплю. Придбати препарати немає за що. Пенсію жінка не отримає більше року. З останньою надією звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там відразу допомогли. Если б не помощь Рената Ахметова. Большое спасибо, что беспокоится о детях, о пенсионерах. Хлопець отримує медикаменти втретє. Це лекарство, которое нам выдают Ренат Ахметов, ему очень помогает. Он стал немножко более такой вот, собранный. Да, собранный стал. От зараз у нього і уроки пішли. В рамках напрямку штабу Ахметова «Ліки дітям» видано 2110 життєво необхідних наборів діабетичних, протисудомних та протиастматичних препаратів. У Данила епілептичний синдром, який не дає йому змоги повноцінно жити та розвиватися. Для такої дитини важливо приймати даний препарат, для того, щоб в майбутньому продовжити навчання в школі. Можливо, також ця дитина зможе навчатися в інституті, оскільки такі препарати вони блокують епілепсію, і дитина почуває себе повноцінною. Хатні справи підліток робить із задоволенням. Ходить до магазину, миє посуд. А у вільний час Данило вишиває і робить орігамі. Що це буде? Та буде ваза. Ось таких лебедів хлопець зробив за один день, а на цю картину витратив 2 місяці. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, Сабиття, канал Україна.